що ж прозвучав свисток, розпочинається другий тайм, рахунок 2-0. На користь Легіона, нагадаю, на всяк випадок. Передача. Дається пройти Пульцину, але удару завершального нема. Тим не менш, кутовий. Непогана нагода, хоча б скоротити відставання від Салатових. Пас назад на Школенко. Той одразу ж прострілює низом. Зблоковано. Ридзюк розганяється. Тут неприємне зіткнення між Бондаруком та Ридзюком. Дальній закид. Тремєєв забирає без проблем цей м'яч. Зблоковано. Скидка. Ну і робить усне зауваження Ридзюку. Рефері попереджає про те, що не треба нервуватися зайвий раз. Пас низом. Йома, двигайся! Ти мені обіцяв, давай двигайся! Дальній закид вперед. Зупиняється м'яч Школенко. І одразу ж намагається Затика розігнатися в атаку. От непогана нагода, але Ремєєву вдається зблокувати цей удар. Кутовий для Легіона. Одразу ж і потужний досить удар. Прямо в Ремєєва влучає цей постріл. Удар вищий воріт цього разу. Ремєєв вкидає далеко вперед. Скидка. Шевченко спокійно забирає. Одразу ж намагається розпочати нову атаку чергову Легіона. Зблоковано. Боротьба і порушення правил помітив рефері. Підказує Ридзюк, що треба пошвидше розігрувати цей штрафний. Зараз буде схожий потужний удар. Ні, вирішив на виконання пробити цього разу Ридзюк. Пономаренко. Центр. Цікава задумка. Зіграли. Школенко. Там було порушення правил. Незадоволений трохи Ридзюк, але рефері вже дав свисток. Кар заняється, пробиває, зблоковано знову. Пономаренко з м'ячем. Відпасовує далі. Ну, тут неприємне зіткнення. І це точка. Ну, досить драматично момент, адже в пенальті це завжди хороша нагода забити. І для ЗТК це важливо, адже скоротити рахунок, скоротити відставання у рахунку, вірніше, буде хорошою нагодою. Поборотися, як мінімум, за нічию, а там далі, можливо, і за перемогу в цьому матчі. Саме Пульцин пробиватиме. Удар і досить прицільний постріл. Дозволив скоротити відставання ЗТК у рахунку. Відзначається Пульцин. Одразу ж і приносять на центр поля цей м'яч. Зіграли. Харченко просто новина. Це грає. Ридзюк притримав м'яч. Пономаренко як класно обіграв на техніку. Вирішив пробивати. І заледве
Це не вдалося. Хоча Шевченко, я думаю, був готовий. Постріл від Демуцького повз ворота. Шири, блядь, хто? Дьома, блядь, почему ти здесь? Давай. Дьома, я скидываю меч, блядь, ти вже должен відкриватися, попробуй. Розіграли. Далеко вперед. Установи нас. І що? Небезпечний досі. Удар від Демуцького. Правда, не такий точно, як того хотілося. Можна раз, два. Дьома, блядь, ти опять здесь, блядь. Далеко вперед закидає рефері. Скидка. Дьома, відкривайся. Дьома, уведи на дальню, блядь. Постріл з балкона. Скидка, постріл. Повз ворота. Абський розганяється, пробиває. Всі вибрали Кристина. Розіграли це кутовий. Зблоковано. Говорили на своїх місцях, що ти міняєш? Так, а куди ж Простріл, блоковано. Дальній закид. Грицай пробиває. І непоганий, в принципі, сейф робить. Ремєєв зорієнтувався все ж таки. М'яч просто на винос. Дядик притримує. Посував назад, але Рідзюк якось трохи не зорієнтувався в цій ситуації. Нині не добіг до м'яча. Ситуація, то він якраз зорієнтувався. Розіграли. Пас на Крама, той притримує м'яч, відпасовує удар, Шевченко відбиває. І тут порушення правил з боку. Ну вже 4. Фулик ще не помиляється у Легіона. Пульце не пробиває, але вищий воріт. Кидання. Все, так відпасував далі, але перший там на м'ячі був Харченко, розганяється, поперечна передача в центр. Непогане пас від Ляпунова, але такого ж сильно акцентованого завершення оцієї атаки не було. Кутовий для ЗТК. Простріл низом. Удар. Стив нікуди. Свічку таку запускають насправді. І м'яч виходить за межі поля. Розіграли. Дається пробратися. На Демуцькому. Передача на Грицая. Ти продовжує далі. Удар. І це гол. Відзначається Григорчук після передачі Грицая. Відразу ж постріл. Мяч вийшов за межі поля. Ззаді то! Ближнього, ближнього, то! Удар! Вставай, вас сто! Рішай! І тут порушення правил. Ну, посіл, посіл! Надіжди, воротник, виганяй його! Та красна, яка йшов! І жовту картку отримає Ремєєв. Ну що, прозвучав свисток, Демуцький пробиває, але повз ворота. Цього разу Ремєєв шукає, куди ж кинути. Далеко вперед, на половину поля суперника. І одразу ж Легіон тут намагається розігнатися в атаку. Грай!
Димон Скентон. Фентиит играет на Богдана. Ну, Димуцький відпасував на Грицея. Простріл. Шкаленко швидко зорієнтувався. Але Григорчук перший на м'ячі. Шкаленко. Пономаренко на Шкаленко. Навес пробний. Перехватывает Димунский Антон. Раз уже пробиває, але повз ворота цього разу. За ним, сел за ним. За ним, он перед тобой должен. Сейчас уйдет справа, смотри. Ремеев далеко вперед. Закидає. Хавеши, притримав м'яч, відпасував на Шкаленко. Ти продовжує далі. На Грималовського удар. Шевченко без проблем забирає. Це такий ніжний та візитний удар, якщо так можна висловитися. Хорошо! Муцький розганяється, прострілює, але трохи не встигає. Один Грицай. Ремеев Артем. На Пульсина. Пульсина Пономаренко. Не кидайся в лінію, не кидайся в лінію, смотри. Фінтит Пономаренко. Посовує на Шкаленко, той одразу ж далі продовжує, але Пономаренко туди відверто не встигає. І тайм-аут беруть Легіон. Незадоволений Ремеев діями своєї команди. Ну, цікаво, чому саме Легіон взяли тайм-аут саме зараз. Ну, много борьбы я пропустил. 3-1. Как я понимаю, выигрывает Легіон, верно? Так, правильно. Не сказати, що багато там сильно боротьби було, скоріше більше дрібних фолів. Трохи динамічніше все ще виглядає Легіон. А хто у нас забивав за Легіон? Димунський, Григорчук, Грицай. А за команду ЗТК Пульсин. Єдиний гол забили з пенальті ЗТК. Я не видел эпизода. Это красный. Какая-то желтая. Я не видел эпизода. Он закидывает мяч, воротник убегает, будет его выигрывать, и он его просто подкатит, цепляет ногу. Мало то, что он сделал подкат, он еще сбил все. Это красный. Ну, мы пересмотрим этот эпизод. Я думаю, однозначно. Ну, я смотрю, что с этого тура, будем так говорить, Легіон борется за... Будем говорить, место под солнцем за первое место. Я считаю, что они именно за цель, будем так говорить, поставили. Побороться за золото, конечно, как уже будет по итогу, не ясно. Но команда ЗТК как раз та команда, которая может покусаться. Но вот зачастую ребятам не удается быть, наверное, довольными своей игрой. Розганяється, непоганий пас від Ярмоловського, але вдається перехопити. І ось уже Грицай розганяється. Ну, чересчур сильна передача на Димуцького Антона. Шкаленко на Пульсина. Ярмоленко одразу розганяється. Простріл. Зблоковано. Центр не дай. Дальний удар от Пульсина, Валентин Шевченко отбивает этот удар. Костя внизом трохи по Пономаренко не встигає на цю передачу. Астахов на Захарченко. Прострел внизом, удар, зблоковано. Хороший шанс. Ремеев все ж таки видряпав цей м'яч, одразу ж кидає. Пономаренко відпасовує на Шкаленко, де перетримав м'яч. Куди ще далі? Пульсен пробиває. І це кутовий. Бой, забрав! Сам! Астахов, да, поставил корпус, и Шкаленко так легко бежал рядом с ним, казалось бы, что заберет мяч. Но в итоге это выгодная комбинация для Легіона. Не просто повз ворота пробивает там Редзюк, хотя комбинация была достаточно поганая.
Пульсен. Финтит. Римиловський відпасовує назад на Рімієва. Притримав, робить дальний закид. Как красиво тут Пульсен сыграл неплохой момент для истории турнира. Взяток Максим, финтит, хорошая остановка. Радзюк. Мяч выше ворот. Зіграли Грималовський, притримує. Посував на Пановаренко. Астахов майже сам, а тут прямо по ноге Харченко, чесно говоря, весь этот замах пошел. Ну и правда подлетел. Звука притримує. Шевченко забрав. Кидає тільки вперед. Ляпуно. Дуже розганяється. Струниза. Дзядик закриває корпусом Атахавеша Акрама м'яч. Грає на Радзюка. Розганяється, пробиває, але повз ворота. Вже зачепив там. Радзюк буде пробивати. Робив скидку. Дара. Рукою той м'яч. Ляпунов Хавеша. Не встигає явно на цю передачу. Шевченко на цей закид, верніше. Ребят, дай фолом, внимательно, чорний. Ну, набрали, піднабрали фолів команди. 4 легіони, якщо не помиляюсь. 5 уже у ЗТК. Пономаренко. Це грав на Харченка. Станіслав на Акрама. Хавеши. Притримує м'яч. Удар вище воріт. Ребята, двигаемся, блядь! Шевченко подалі від своїх воріт. Пономаренко заледве не вибив. Цай відпасовує далі на Захарченко, але Ремієв вдається зблокувати. І знову сокращає дистанцію, знову на висоті грає Артем Ремієв. Грицай. Обіграти не смог в цьому епізоді. Пономаренко фінтит. Шкітка. Пошел! Маренко розганяється. Пошел! Хавеша, як майстерно тут переграв Шевченко. Да, очень легко это все выглядело. Акрам Хавеша забивает гол. После пасу від Пономаренко. Да, на 36,5 минуте удается ему этот мяч забить. Стоп! Сюда! Дядек навес. Рыцай хорошо приложился к этому удару, но мне кажется, удар с левой ноги совсем не для Богдана. Сыграли. Ченко решил просто дать мячу выйти за межи поля. Далеко вперед, Ремієв спокійно забирає цей пас. Грицай. Димуцкий. Очень сильный удар удается Антону. Сбрасывает снова на Богдана. Ну, дальше уже совсем не то, что нужно. Ремієв далеко вперед. Пульце. Не можете зачепитися. Пономаренко. Изо всех сил, как можно дальше. Валентин Шевченко выбивал этот мяч в этом эпизоде. Волнительно, будем так говорить, сейчас у ворот как раз таки легиона. Срезал все-таки здесь Антон Демуцкий. Да, хотел, наверное, за акцент сыграть мяч. И чудо, честно говоря, у нас сейв делает Валентин. Наверное, мяча и толком-то не видел.
И еще один сейв. Два сейва поспіль. Робить. И уже по 5 фолів, хоча и залишається грати не так багато. Менше 2 хвилин боротьба. И это 6-е порушення. Демуцкий Антон будет пробивать этот 10-метровый. Знаем, какой у него удар. И знаем, что, я думаю, Еремеев Артем очень неплохо стоит на воротах. И будет интересное противостояние. Но все же для Еремеева как раз таки сложнее потащить с такого расстояния. Демуцкий разгоняется, пробивает. И вдается Еремееву відбити. Да есть же мяч, Филишу. Прострел, але замикання немає, не пробиває голови. Там Захарченко. Ваш мяч, суддя, рука. Да, мяч, рукой вратарь. Алло, ты каждый сумок я останавливаю. Саня, ближе, Саня, ближе, пойди, открой его. Грицей. Ну, це не зараховано, ясноріч, відворіт. Дальше двоє. Быстрее, Саня. Дальше, ребят, дальше. Пульцин. Давай, чувак, не остался. Свой рука, ты повертай назад. Шкаленко. Розгоняється, вдається пробитися. Що ж далі? Удар. Ну, якось трохи не впевнений Шевченко. Волнительний рікошет, правда? І для вратаря, і для, я думаю, навіть ЗДК команди, тому що всі сили зараз вкладають, щоб зрівняти счет. Це видно. По мотивації, по желанню. Просто в нікуди не справиться. Розіграш. Просто з поля вводить Грицай. Зіграли пульцем. Удар. Сейф у нас від Валентина Шевченка. На його плечах і, будемо говорити, на його руках. Шостий фол і 10-метровий у бік ворота Легіону. Да, завелся Антон где-то там в епізоді якраз вместе со Шкаленко. І в этом епізоді все сыграло свою роль. Супер шанс. Удивлен тем, что бьет Пульцин, а не Шкаленко, к примеру. Но поддержка идет максимальная как раз для него. Андрей, у мяча. Буває, Шевченко вдається відбити. А от зараз уже. Задик просто далеко вперед, дається обробити м'яч і навіть завдати удар. Луцькому. Цай. Ну і залишається десь 10 секунд до завершення. Не думаю, що рахунок зміниться, чесно кажучи. Шкаленко навішує. Захарченко головою. Шанс для Пульцина. І ще один у нас сейф від Валентина Шевченка. Ціла серія. І звучить фінальний свисток. Вольова победа команди «Легіон». З чим ми її і поздравляємо.